Біля банку крові зранку черга. Це вишикувалися футболісти дніпровської футбольної команди «Перемога». Вони прийшли здати плазму крові, щоб допомогти одужати дворічному Ромі. В обласній дитячій лікарні хлопчик бореться з онкохворобою. Да, це не больно і вполне можна в дальнішому. Такі діла хороші робити. Нужно помогати. Ну, от этого ніхто не застрахован. Кому-то нужна буде допомога, ти поможеш. Може бути, звісно, краще б такого, щоб не було. Ну, коли-то тобі нужна буде допомога, тобі допоможуть. Допомогти маленькому хлопчику до плазмоцентру прийшли за 20 членів футбольного клубу. Кажуть, заповнили анкету, пройшли обстеження і готові ділитися частинкою себе. Час манжета зжимає вам руку, ви підкачуєте кулачком. Манжета розслабиться, качати не можна. Будете віддихати. Тренер футболістів говорить, команда зразу відгукнулася на заклик про допомогу. Більша частина з тих, хто прийшов, стали донорами вперше. Діло добро – це добре, да, скажімо так. Тому в це час необхідно. Тим більше, якщо наша допомога спасе комусь життя, одному, двоїм, троїм, неважно, то це, я вважаю, що це великий вклад нас, як соціальних людей. Процедура займає понад 40 хвилин. За цей час збирають 650 мл плазми. Фахівці кажуть, з них можна зробити 2 флакони препарату альбуміну. Він життєво необхідний для лікування онкохворих пацієнтів. Ця акція, вона ніколи не закінчиться, тому що у нас багато є людей, багато є дітей, які потребують таких лікарських препаратів, як альбумін, як біовен. Тому ми приглашаємо всіх, хто бажає допомогти к нам сюди, в Дніпропетровський, в Дніпроплазму, і здати плазму для того, щоб вилічити інших людей. Донорам, які забажають здати плазму для маленького Роми, слід пам'ятати кілька правил, говорять медики. Не слід вживати смаженого, молочних продуктів та не приймати знеболюючого. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».